зменшили вдвічі податок на заробітню платню. Фактично з 41% ми порізали його наполовину. Так. Це суттєво змінило фінансовий стан як підприємств, так і повинно вплинути на ріст. Покращило, я сподіваюся. В кращу сторону. Да. У них стало більше грошей. Так. От, і якщо у них стало більше грошей, то це безпосередньо впливає на всіх працівників цих підприємств, тим, щоб їм підвищили заробітні платні. Ми з вами повинні були промоніторити ріст фонду оплати праці за принаймні перший квартал. Значить, я думаю, що нам треба зараз підвести хоча б перші підсумки економічної ефективності зменшення єдиного соціального внеску вдвічі. Тому що держава взяла на себе 144 мільярда гривень, які ми фінансуємо пенсійний фонд. І ще раз підкреслюю, я хочу побачити, як ростуть заробітні платні в реальному секторі економіки завдяки тому, що ми зменшили основний податок на зарплату. Тобто ми свій крок зробили, зараз я хочу побачити крок від бізнесу. Уряд офіційно звертається до власників всіх підприємств, в першу чергу до профспілок, які повинні захищати права і свободи працівників. Ми дали інструмент, ми взяли на себе дуже великі витрати державного бюджету, коли зменшили вдвічі податок на заробітну плату. Зараз ми очікуємо конкретних рішень від суб'єктів підприємницької діяльності щодо збільшення рівня заробітних плат на відповідних підприємствах, тому що бюджет скомпенсував це. Зараз необхідно, щоб люди і підприємства відчули результативність і ефективність прийняття такого складного, непростого, але правильного рішення по зменшенню вдвічі єдиного соціального внеску.